Вітаю, мої дорогі українці! Мене звати Ксенія і я із Києва. Як і ви, я була вимушена залишити Україну через війну. Зараз я працюю в румунському фонді Romanian Angel Appeal і ми разом з колегами підготували для вас деяку інформацію, яка допоможе вам зорієнтуватися в системі охорони здоров'я в Румунії. Сподіваюсь, вона буде для вас корисною. Давайте почнемо! Якщо ви є громадянином України, біженцем у Румунії, то незалежно від того, чи подали ви заяву про надання певної форми захисту притулку, чи ви користуєтесь тимчасовим захистом на території Румунії, ви повинні знати наступне. Навіть якщо у вас немає трудового договору з роботодавцем у Румунії, за законом ви можете отримати безкоштовно пакет основних медичних послуг, а також лікарські засоби, санітарно-гігієнічні матеріали, медичні вироби та медичні послуги, якими користуються громадяни Румунії. Також за цим законом ви звільняєтесь від повної або часткової оплати медикаментів, наданих або призначених сімейними лікарями, лікарями поліклінік або в амбулаторіях. Також не обов'язкова рецептура в амбулаторіях, медичних службах або в державних лікарнях. Увага! Всі ці переваги ви маєте тільки в державних медичних службах, а не в приватних клініках. Є, однак, медичні служби та приватні лабораторії, які мають договір з Національним будинком медичного страхування. Але щоб бути впевненим, що ви можете скористатися безкоштовними послугами або аналізами, спочатку запросіть інформацію з цього приводу у відповідній приватній клініці або лабораторії. Якщо у вас немає трудового договору, то коли ви вперше звернетесь до медичних послуг в Румунії, ви будете зареєстровані в IT-додатку Національного будинку медичного страхування. Комп'ютерна програма автоматично надасть вам ідентифікаційний номер у системі медичного страхування в Румунії. Після реєстрації та отримання ідентифікаційного номеру ви також отримуєте роздрукований документ, яким ви зможете скористатися пізніше в будь-якому медичному закладі Румунії. Будь ласка, зберігайте цей документ, щоб при необхідності ви могли пред'являти його медичним працівникам. Постачальники медичних послуг у державній системі Румунії не можуть вимагати від вас сплати вартості медичних послуг, якими ви скористалися. Ці послуги безкоштовні для вас і будуть оплачені державним медичним центром від Національного будинку медичного страхування. Дорогі мої, я щиро рекомендую вам знайти сімейного лікаря, який додасть вас до свого списку пацієнтів. Така ж рекомендація і стосовно дітей. Батьки можуть зареєструвати дитину у свого сімейного лікаря або в іншого. Таким чином, перебуваючи на обліку у сімейного лікаря, ви можете безкоштовно скористатися профілактичними або лікувальними медичними послугами, домашніми або дистанційними медичними консультаціями та отримати ліки. Крім того, ваш сімейний лікар може надати вам рецептуру, тобто медичний рецепт, направлення до лікарів-спеціалістів,
медичні довідки для дітей, лікарняні листи та інші документи або рекомендації, які важливі для вашого здоров'я. Якщо вам потрібен прийом, госпіталізація або будь-які безкоштовні медичні послуги, які надаються у лікарні, про це варто повідомити заздалегідь. Для того, щоб скористатися повністю безкоштовними медичними послугами, вам потрібно звернутися тільки до державної лікарні, яка має договір з Національним будинком медичного страхування. Є також приватні лікарні, які мають договір з цією установою, але тільки для певних лабораторних аналізів та послуг. Незалежно від типу лікарні, державна чи приватна, запросіть підтвердження того, що ви отримуєте безкоштовні послуги безпосередньо перед будь-якою допомогою, оглядом або лікуванням. В іншому випадку рахунок може виявитись дуже дорогим. Коли ви приїдете до лікарні, вам потрібно пред'явити документи, що засвідчують особу. Це паспорт, тимчасовий захист, документ, роздрукований постачальником медичних послуг безпосередньо з комп'ютерного додатку, виданий після першої консультації, а також довідка працівника, яка була видана при працевлаштуванні. За медичні послуги, що надаються амбулаторними фахівцями, також не доведеться нічого платити, якщо відповідні лікарі-спеціалісти працюють в медичній установі, наприклад, поліклініка, кабінет, диспансер, яка має договір з Національним будинком медичного страхування. Таким чином, ви можете скористатися комплексом послуг з діагностики гострих станів, хронічних захворювань, інфекційних захворювань, спостереження за вагітністю та іншими послугами, які надають лікарі-спеціалісти в спеціалізованих амбулаторно-поліклінічних закладах – лікарнях, поліклініках, диспансерах тощо. Ви також отримуєте безкоштовне амбулаторне лікування. Для всіх цих послуг вам не потрібне направлення від вашого сімейного лікаря. Запросіть підтвердження того, що ви отримуєте безкоштовні послуги, перш ніж скористатися ними. Для лабораторних та інших безкоштовних медичних досліджень вам необхідно наступне. По-перше, направлення від сімейного лікаря або спеціаліста, який має договір з Національним будинком медичного страхування. І друге, підтвердження того, що лабораторія або медичний центр, обраний для ваших аналізів і досліджень, має договір з Національним будинком медичного страхування. Тому важливо запитати і отримати підтвердження, що медичні аналізи будуть безкоштовними безпосередньо перед їх виконанням. Так само, як і громадяни Румунії, ви можете отримати ліки з компенсованою ціною повністю або частково безкоштовно
якщо вони виписані за медичним рецептом лікарем, який має прямий договір з Національним будинком медичного страхування. Наприклад, сімейним лікарем або спеціалістом, який працює в медичному підрозділі, який має договір з Національним будинком медичного страхування. Однак не всі препарати мають компенсовану ціну. Це можуть бути і тільки певні медикаменти. Ці ліки видаються будь-якою громадською аптекою, яка має договір з Національним будинком медичного страхування. Якщо ви страждаєте на певні захворювання, такі як серцеві захворювання, діабет, рак, психічні розлади або хвороби, що стосуються опорно-рухового апарату, якщо вам потрібно провести діаліз на рок, або якщо ви маєте будь-які ортопедичні захворювання або захворювання на рок, важливо знати, що ви маєте право скористатися однією з національних лікувальних програм охорони здоров'я. Це означає, що ви маєте право безкоштовно отримувати ліки, санітарно-гігієнічні матеріали, медичні вироби, медичні послуги та спеціальні дослідження. Ваше зарахування до однієї з національних лікувальних програм здійснює ваш лікар-спеціаліст. Зверніть увагу! Для того, щоб записатися на потрібну вам процедуру, лікар-спеціаліст повинен працювати в державних медичних урядах, які проводять відповідну лікувальну програму за договором з Національним будинком медичного страхування. Обов'язково перевіряйте це. Запросіть підтвердження того, що ви отримуєте безкоштовні послуги, перш ніж скористатися ними. Якщо ви вагітні, вам слід знати, що ви можете отримати у Румунії серію безкоштовних послуг. Серед них можна виділити наступні: первинна медично-санітарна допомога у сімейного лікаря, спеціалізована амбулаторна медична допомога, в тому числі для лабораторних досліджень, рекомендованих лікарем, спостереження за вагітністю, а також пренатальний скринінг. І не забувайте, важливо заздалегідь запросити підтвердження того, що ви отримуєте послуги безкоштовно. Завжди, перш ніж отримати доступ до медичних послуг будь-якого спеціаліста в медичній сфері у Румунії, переконайтесь, чи можуть вам надати безкоштовні медичні послуги, які вам потрібні. Бережіть себе та будьте здорові!